76-те місце зайняла цього року Україна у рейтингу легкості ведення бізнесу Doing Business. Його складає Світовий банк. Попри минулий рік, наша держава покращила свої позиції на 4 сходинки. Рейтинг формують за 10 критеріями. Для України цього року найбільший прорив відбувся у категорії утримання дозволів на будівництво. Тут зростання складає 105 пунктів. Це найбільше з усіх країн рейтингу. Тим часом найбільше падіння зафіксували у категорії початок бізнесу – мінус 32 пункти. Більше про все це ми поговоримо із нашим гостем Борисом Кушніруком, головою експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру. Вітаю вас. Вітаю. Тож Україна покращує свою позицію у рейтингу Doing Business 6 років поспіль. Про що це свідчить? Адже останніми роками у нас доволі непроста економічна ситуація. Ну, ви знаєте, у мене таке подвійне ставлення до цього рейтингу, тому що ми дещо міфологізували його вплив і значення для інвесторів. Інвестори, згадаємо, там 2003-2008 роки, всі показники були значно гірші, але інвестиції сюди йшли і доволі активно. Тому інвесторів насправді цікавлять ті речі, які закладені в Doing Business, вони є важливими. І вони є такими реперними точками, які дають уявлення про те, де у нас проблеми і де їх ми можемо міняти, і таким чином покращувати ситуацію. Але при цьому інвестори в реальності дивляться на три речі переважно. Це доходи населення, ну, тому що якщо доходи низькі, то там немає чого продавати, і туди там немає послуг, там ти послуги не даш. Друге – це податкове навантаження на бізнес. Якщо воно низьке, то навіть якщо у вас країна корумпована чи все яке, ви все одно рахуєте всі ваші видатки, які вам потрібні, в тому числі на сплату податків. Якщо у вас там є навіть корупційний так званий податок, але доходи дуже великі, то, умовно кажучи, пригадаємо, тоді всі були, умовно кажучи, задоволені. При тому, що рівень корупції був, безперечно, значно більше, тому що просто коштів було більше. Це другий показник, який має значення. І третій показник – це доступ до кредитів. Тому що будь-який інвестор, якщо він починає бізнес, у нього не вистачає коштів повністю своїх. Йому потрібно, як мінімум, оборотний капітал. Я вже не кажу про довгостроковий кредит для того, щоб докупити обладнання, щось зробити. Тобто ти маєш якісь власні кошти, але тобі недостатньо цих. Так от, на жаль, саме з оцими трьома проблемами, да, ключовими, у нас ситуація не покращилася, навпаки, погіршилася. Ну, внаслідок трагічних подій на Донбасі, внаслідок кризи економічної, яка у нас, ну, скажімо, я би назвав її хвилі кризи, тому що от як криза у нас почалася у 2008 році, ми з нею фактично не виходили. Але оця хвиля, яка почалася в четвертому кварталі 2012 року, от ми в ній йшли до десь до третього, четвертого кварталу 2015 року. Зрозуміло, що внаслідок цього дуже суттєво впали доходи населення. У нас податкове навантаження залишається надзвичайно високим. І доступ до кредитів взагалі припинився. У нас четвертий рік поспіль падає обсяг кредитування економіки і, в першу чергу, бізнесу. Таким чином, ті фактори, які би впливали би на цікавість України з інвестиційної точки зору, всі ці три фактори, на жаль, на сьогоднішній момент не можуть бути вирішені. І причому, якщо ми говоримо про доходи населення, то це певною мірою, тобто те, що можна, ну, скажімо, змінити, в тому числі за рахунок того, що буде економіка, якщо економіка буде розвиватися, ситуація стабілізується, то податкове навантаження і доступ до кредитів – це необхідно, щоб для цього було, що називається, політична воля і усвідомлення, що це саме це є ключовими факторами для того, щоб сюди прийшли інвестори. Якщо цього не робити, а ми навпаки, якщо брати грошово-кредитну політику Центрального банку, то я би її назвав би скоріше негативною, тобто вона є свідомою на обмеження доступу до кредиту, то за таких умов розраховувати, що інвестори прийдуть і будуть лише дивитися на ваш doing business, це наївність. Тому що, знову ж таки, хочу підкреслити, так, з точки зору умов ведення бізнесу, оці фактори, які, скажімо, критерії, які виписані в Doing Business, вони є важливими. Але вони є, скажімо так, ну, оціночними для інвестора, для того, щоб усвідомлювати, наскільки тут важко буде працювати. Але якщо оці три фактори, які я назвав, вони будуть поганими, то нічого не буде.
Чому тоді стільки багато галасу навколо цього рейтингу щороку і навіть заявляють про плани увійти у топ-40 наступними роками? Взагалі це можливо, як ви думаєте? Розумієте, спробувати увійти можливо. Не за один там рік, але можна. Хоча потрібно розуміти, що всі інші країни теж не стоять на місці. Значна частина їх теж рухається в покращеному веденні бізнесу. Таким чином, ви навіть роблячи гарні кроки, ви можете опинятися все, ну, не стояти на місці з точки зору рейтингу. Тому я ставлюсь до таких рейтингів обережно. Потрібно зрозуміти, де справді є найбільш проблемні зони. Причому в деяких випадках не завжди те, що може вважатися добрим, я вважаю таким. Ну, наприклад, ми суттєво покращили умови в будівельній галузі, да? Але там є хитрість. Да, з одного боку, ми прибрали дуже значну частину дозвільних процедур, спростили, там ухвалили законодавство, яке дозволяє вести будівництво значно легше. Але одним із таких факторів, які вважаються позитивом, є те, що ми, наприклад, в Києві суттєво знизили так звані обов'язкові внесок, які роблять будівельник, коли отримує земельну ділянку. Ми не продаємо землю. Ми віддаємо в користування, і на цій земельній ділянці щось будується. Таким чином, що ми зробили? Ми віддали комунальну власність, да? Віддали, раніше було 20%, стали платити 5%. З точки зору бізнесу, це добре. З точки зору, так, це рахується як позитивний чинник. Це як позитив, але з точки зору містян, громади місцевої, то я не вважаю це позитивом. Вибачте, я прихильник публічного продажу. Ви маєте продавати ці земельні ділянки. По-перше, це дасть прозору систему оцінку реальної вартості. По-друге, ви в цьому випадку залучаєте зразу значні кошти, які ви можете зразу спрямувати на інфраструктуру міста, що насправді буде здорожувати ті самі ділянки, які ви продали. Тому що, умовно кажучи, чим більше ви коштів вкладете в інфраструктуру, тим дорожче земля буде в місті. Таким чином, там, де от є показники, потрібно ще й дивитися, в якій мірі вони справді описані так, як, ну, як потрібно саме нам. Не просто загальний критерій за якоюсь методикою порахованою, а це те, що справді потрібно для того, щоб система була максимально прозорою, ефективною. Бо якщо ми віддаємо ті ж самі земельні ділянки, зменшили плату, да, інвестиційну участь, але при цьому потім починаються ігри, що туди можуть прийти там, і вимагати, ну, мовляв, вимагаємо, щоб ви не будували, а насправді вимагають кошти, що у нас повсюдно, да, то насправді це про що говорить? Про те, що тоді у вас не прозора система. Якщо ви продаєте земельну ділянку з цільовим призначенням і з обмеженнями, ну, наприклад, ви можете там будувати офісний чи житловий будинок, але поверховість не більше така, наприклад. Все. Ви виставили мінімальні якісь умови, які щодо цільового призначення умов цієї ділянки, і тоді, вибачте, держава зобов'язана захистити цього інвестора, що він купив землю за таких умов на прозорому конкурсі, і все. А у нас, на жаль, непрозорим чином роздаються ці земельні ділянки. А потім йдеться гра по вимаганню коштів цих інвесторів. І з точки зору doing business ви навіть цього не відобразите. А як відобразити те, що під якусь будівлю може підійти купка людей, зібрала до того ж місцевих жителів, які часто густо навіть не розуміють, що відбувається, да? І починають блокувати там будівництво. Тому у мене відношення до бізнесу, так, це важливо. Це важливий критерій, ви маєте розуміти, в тому числі по показникам, які там є, вони доволі, ну, скажімо, важливі з точки зору того, що у вас відбувається. Да? Що відбувається, де вам не потрібно міняти ситуацію на краще з точки зору ведення бізнесу. Але вважати їх, як от увійдемо в топ-40, наприклад, і все. І тут дощ інвестиційний проється. На жаль, це так не працює. Ну, дивіться, там є ще одна категорія, у якій відбулося найбільше падіння. Початок бізнесу, наскільки я розумію, це якраз саме через
ті чинники, про які ви говорили? Ні, якраз от тут для мене навіть цікавість, що з чим покликана така ситуація, тому що що, а започаткувати бізнес тут не складно. І зареєструвати... Отримати кредит, ви казали, не так просто. Ні, кредит – це вже трошки інша історія. Там є окремий показник «Доступ до кредитів». Він є окремо. Да. А це важливий, це показник пов'язаний лише з започаткуванням. Зареєструвати компанію, отримати дозволи, ну, в більшості випадків їх не так важко, тому я не готовий навіть сказати, потрібно читати звіт в Світового банку для того, щоб зрозуміти, що з чим пов'язано, що ми так погіршились в рейтингу. Цілком можливо, що частково це пов'язано з тим, що хтось дуже суттєво покращив. Да? Ви стоїте на місці, а хтось покращив. Таким чином ви опинилися за тими, хто був поза вас. Але цілком можливо, що вони якісь зауваження мають щодо процедур, пов'язаних з початком ведення бізнесу, які вони оцінили так негативно, тому що, на мій погляд, ну, підстав для цього от критерію я принаймні так зходу не бачу.